Трагедія трапилася 21 липня у Києві. 20-річний хлопець вирішив спуститися над річкою канатною дорогою, але трос відірвався, молодик опинився у воді. І лише наступного дня рятувальники змогли дістати його тіло. Українці звинуватили у недбалості працівників столичного атракціону. Та дістались на горіхи і Дніпровському. Нас звинувачували, що це ми є однією компанією, але ми ніяк не стосуємося Києва, ми різні компанії, різні владельці. Працівники наголошують, столичні колеги знехтували правилами безпеки, бо трос був перекручений. Зазначають, перевіряти канатну дорогу варто щоранку, перед початком робочого дня. Ми перевіряємо системи, так, катаємось самостійно, перевіряємо перед тим, як запустити людей покататися. Спочатку їдуть інструктори, перевіряються, та потім ми приступаємо до роботи. Та додають, окрім тросу, важливе екіпірування. Перед тим, як спуститися на канатну дорогу, на людину одягають так звану систему і шолом за бажанням. Проте надувних жилетів не мають. Працівники запевняють, чекають на доставку. Одна така стропа. Ося одна отримує 2,5 тонни, 2 стропи, 5 тонн, 4 стропи, 10 тонн. Сам трос витримує 10 тонн навантаження. Потім закріплення йде зі спини, людина сідає, ми закріпляємо його. Закріпляється ось тут людина, повністю це район живота, і закріпляються ноги. Працівники канатної дороги зазначають, за 10 років роботи не було жодного нещасного випадку. Але після трагедії у Києві охочих дніпрян спуститися над річкою стало менше. Ми поцікавились у містян, чи ризикнули б вони. Після цього ні, але роки 2-3 тому я катався. І як вам? Ну, взагалі добре. Все добре. Я б хотіла прокатнутися на цій дорозі, але все ж таки хотілося б, щоб краще перевіряли якість цих доріг і щоб ніхто ще раз не зірвався. Ні, ніколи не хотів, а зараз ще більше не хочу. А чому? Не знаю, ну трошки параної, може. Працівники запевняють, зачиняти атракціон не планують і наголошують, вже пройшли 2 перевірки. За тиждень до трагедії у Києві сюди приїжджали місцеві експерти, а цього вівторка – столичні фахівці. Додають, попереду очікують на ще одну перевірку. Антоніна Чайко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».